Черкасці просять депутатів таки зберегти фізкабінет у поліклініці по вулиці Кобзарській. Утім, відповідну петицію батьків обранці не підтримали. Мотивували це тим, що на роботу всіх фізкабінетів по місту необхідно 16 мільйонів гривень на рік. І їх, мовляв, у бюджеті немає. Батьки тим часом скаржаться, що їхніх дітей уже перестали направляти на фізіотерапевтичні процедури. Нагадаю, в грудні минулого року фізкабінет другої дитячої амбулаторії перестав надавати послуги. Тоді, після звернення батьків і резонансу, вже через кілька тижнів процедурна відновила роботу. На утримання цього фізкабінету в нашій поліклініці потрібно, за попередніми підрахунками, це було озвучено на виконкомі, 600 тисяч гривень, не 16 мільйонів. Якщо на теліги при дитячій лікарні є фізіотерапевтичний кабінет, я хочу, щоб ви зрозуміли, це інший кінець міста, будь ласка, в іншому кінці міста, на Кобзарській, теж має бути ця фізіотерапія.